Це звернення до президента Зеленського і депутатів Верховної Ради. В ньому йдеться про те, що жителі Костянтинівки не можуть платити за комуналку за нинішніми тарифами. Депутати міськради сьогодні зібралися на сесії, щоб його затвердити. Незадоволене збільшення тарифів призведе до ще більшого зниження рівня життя населення Донеччини. Після внесення кількох поправок звернення прийняли. 37 одноголосно. І на електроенергію, і на теплопостачання, і на газ, приведення цих тарифів у відповідність до рівня життя громадян. Це рівень той, який на сьогоднішній день забезпечує наша держава. Можна сперечатись текстуально та орфографічно, але це суті звернення не змінює. Але з моєї практики я так розумію, що на такі звернення центральна влада не дуже реагує. Нагадаю, жителі Костянтинівки в січні двічі виходили страйкувати. Вимагали знизити тарифи на газ, опалення та електроенергію. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.